у всіх галузях економіки Єврозони трохи знизився, однак брак нових замовлень дає мало надії на другий квартал. Президент ЄЦБ Маріо Драгі готується до програмної промови в Лондоні, на якій може оголосити про зниження процентних ставок. Та чи вистачить цього, аби піднятися з колін європейській економіці? Європейські компанії все ще борються за виживання, однак ситуація поступово поліпшується. Нове дослідження компанії Market показало, близько 2000 підприємств Єврозони покращили свої показники. Однак подальше скорочення ще попереду, адже аналітики чекають зменшення кількості замовлень у другому кварталі. Ми вже бачимо невелике зростання, та через скорочення попиту слабкість економіки Єврозони збережеться, тому не варто розраховувати на значне покращення. Ключове питання для багатьох зараз – це те, що Європейський центральний банк буде робити далі. ЄЦБ буде дуже уважно дивитися на всі ці дані і врешті винесе свій вердикт на засіданні у червні. Думаю, варто очікувати на зниження ставок. Майже 10 місяців тому Маріо Драгі виступив з ключовою промовою у Лондоні, де він пообіцяв зробити все можливе, щоб зберегти євро. Та фахівці кажуть, задля цього регулятору доведеться постаратися набагато більше. А ось греків зараз найменше турбує доля євро. В Еладі все більшої популярності набирає партія «План Б». Її лідери виступають за вихід країни з єврозони та повернення до національної валюти – драхми. Цьому проєкту лише кілька днів, але про нього вже говорять у громадському транспорті та на вулицях. Нова політична сила поки не має широкої підтримки. Втім, у прихильності громадськості не сумнівається. Мовляв, люди надто втомились від кризи. Досвід усіх світових фінансових криз свідчить про те, що жодна країна не здатна вийти з рецесії за допомогою, так би мовити, дорогих валют, якими користуються держави з потужною економікою, такі як Німеччина. Нам необхідна конкурентоспроможна валюта, щоб полегшити експорт і стимулювати внутрішній ринок. Ми у складній ситуації. Греція потрібна реструктуризація боргу, поки влада не надто справляється з подоланням кризи. Тож у нової політичної сили є всі шанси на успіх. Поки що до нової партії приєдналося лише 400 членів, та це лише початок, кажуть її лідери. Якщо їм таки вдасться отримати владу і виконати обіцянки, Афіни можуть стати країною-руйнівником Європейського Союзу. Торік Індія та Китай наторгували на 66 мільярдів доларів. Уже за два роки сторони планують довести цю цифру до 100 мільярдів. Про це домовились прем'єр-міністр КНР Лі Кеціан та його індійський колега Мангуман Сінгх. Пекін та Нью-Делі готові позичити нові точки дотику рамкам взаємодії держав Азії і стати новим рушієм процесу розвитку світової економіки. Про це заявив прем'єр-міністр Китаю Лі Кеціан. Обидві сторони готові надати потужний стимулюючий вплив для глобального економічного зростання, підвищення ринкового попиту як азіатських країн, так і всього світу в цілому. Сприяючи успішному розвитку китайсько-індійських відносин, партнерсько-стратегічної взаємодії задля миру і процвітання. Пекін – другий найбільший торговий партнер Нью-Делі. За підсумками минулого фінансового року, що завершився у березні, індійський імпорт з Китаю становив 54 мільярди доларів. Фактично показник зріс на 210%. Експорт становив майже 14 мільярдів, продемонструвавши зростання у 62%. Економічне співробітництво – дуже важлива частина наших відносин. І потенціал зростання економіки двох країн є двигуном для більш тісних зв'язків у цій царині. Занепокоєний через дефіцит торгового балансу між країнами і звернувся з проханням розширити доступ до ринку Китаю для наших інвестицій та експорту. Утім, візит китайського прем'єра, під час якого не було підписано важливих політичних чи торгово-економічних угод, сприйняли швидше як вимушене рукостискання через Гімалаї. Після недавньої війни нервів та гри м'язами уздовж так званої лінії фактичного контролю, головним підсумком зустрічі стала домовленість сторін якнайшвидше укласти угоди з врегулювання територіальної суперечки 1962 року, а також активізувати контакти на вищому рівні.
Єгипетські Теслі потерпають від збитків. Одна з найпотужніших галузей країни – суднобудування у занепаді. Замовлень майже немає. Люди традиційно винуватять у всьому владу, мовляв, та нічим не допомагає у часи кризи. Ібрагім Аль-Коптан – Олександрійський Тесля із родини з багаторічними традиціями. Та зараз роботи так мало, що замість справжніх йому доводиться виробляти іграшкові човники. Працюють професіонали, люди, яких навчали ще їхні батьки. У нас потужні традиції. Колись наші діди були багатими і заможними, адже Теслі заробляли чималі гроші. Тепер же ми живемо у злиднях. Та куди нам подітися? Де знайти роботу? Інший Тесля Саїд Шабан, коли опанував професію, думав, що стане заможним. Та тепер йому доводиться шукати інші заробітки. Я можу змайструвати будь-який човен і можу навчати цьому важкому ремеслу. Якби я жив в якійсь іншій державі, я був би багатим як принц. Та тут, в Єгипті, мені доводиться займатися торгівлею, аби хоч якось звести кінці з кінцями. Колись процвітаючу галузь нині у занепаді. Багатьом довелося залишити професію. Ті ж, хто прагне відновити суднобудування Єгипту, закликають президента країни Мухаммеда Мурсі до співпраці. Адже разом із зниженням попиту зросли витрати виробництва. Приміром, метр деревини коштує вже $315 США. А тому без державної підтримки теслям не вижити. Вивчаємо проблеми і знаємо про них. Та ми не можемо, приміром, взяти і списати їхні борги, адже це не наші повноваження. Та ми обіцяємо передати всі пропозиції вищій владі. Думаю, нам вдасться допомогти людям. Суднобудівельники, звичайно, не єдині, хто потерпає від кризи, та їхні унікальні стародавні навички у небезпеці, адже можуть зникнути. А це не просто економіка, це ціла історія. Із розвитком середнього класу в Китаї розвивається і електронна торгівля, причому такими темпами, що інші країни можуть позаздрити. Торік дохід одного з інтернет-проєктів у КНР становив $170 мільярдів, більше ніж у eBay і Amazon разом узятих. Онлайн-торгівля приваблює не тільки окремих дрібних підприємців. Останнім часом сегмент користується дедалі більшим попитом у компаній малого та середнього бізнесу. Змінила старі схеми ведення бізнесу. Онлайн-шопінгом з кожним роком захоплюється все більше більше людей. Левова частка споживання сьогодні припадає на інтернет. Сьогодні онлайн можна купити все, причому оптом і Єврозип. Зростає попит, зростає й пропозиція. Якщо раніше у мережі китайці набували тільки реальні товари і продукти, то зараз, як ніколи, набирає обертів сфера послуг. Сектор обслуговування щорічно збільшується вдвічі завдяки стабільному зростанню обсягу онлайн-замовлень. Нині в інтернеті можна купити різні послуги. Деякі служби за кількістю клієнтів вже давно обійшли компанії, які працюють офлайн, тобто не в мережі. Та саме через шалені темпи розвитку онлайн-торгівлі складно підрахувати його точний обсяг. Ціни розширилися і трансформувалися. Замість реальних магазинів споживачі вибирають торгові онлайн-майданчики. І яку-небудь статистику у даній сфері вести дуже складно. І все ж дослідники Alibaba Group поділились деякими цифрами. Торік обсяг ринку онлайн-торгівлі в КНР становив $194 мільярди. За прогнозами 2014-го цифра може перевершити позначку в 265 мільярдів. І тоді Китай обжене за цим показником Сполучені Штати. Євросоюз перевірить дві великі китайські IT-компанії – Huawei та ZTE. Виробників телекомунікаційного обладнання звинувачують у тому, що вони продавали товари нижче собівартості, а цього вдавалося досягти завдяки несанкціонованим державним субсидіям. Занадто низькі ціни китайських постачальників поставили їх у нерівні умови з європейськими конкурентами, такими як Alcatel, Nokia та Siemens. Експерти довго не наважувалися вступити у конфлікт, адже сьогодні Китай – другий великий торговий партнер Євросоюзу поруч із Сполученими Штатами Америки. Ми сподіваємося, що китайські колеги зможуть взяти участь у наступних консультаціях і серйозно поставляться до цього питання. Ми готові до діалогу з ними. У китайських IT-компаніях уже заявили, що Єврокомісія володіє далеко не точними даними, але відповідачі готові надати усю інформацію. КНР сподівається, сторони усе вирішать мирно. Адже на кону не лише честь відомих компаній, але й глобальна взаємодія з європейськими колегами. Євросоюз прийшов до такого рішення без попередніх переговорів з КНР. Тому ми дуже сумніваємося у достовірності знайдених ними даних і пропонуємо вирішувати питання шляхом переговорів.
Це вже не перший антидемпінговий скандал, в який утягнуті китайські виробники. Нещодавно Євросоюз запропонував запровадити мита на ввезення сонячних батарей із КНР через їхню занадто низьку вартість. Тоді експерти-екологи серйозно занепокоїлися ситуацією, адже жителі Європи, які без того рахують кожну копійку, могли істотно заощадити на електроенергії й теплі і при цьому не завдавати шкоди довкіллю. На найбільшу в Британії мережу магазинів одягу Marks & Spencer обрушився шквал критики за податкові махінації. Керівництво марки проводило грошові операції через свою дочірню компанію в сусідній Ірландії. При цьому самі товари з інтернет-магазину доставляються з Великої Британії. Справа в тому, що саме Дублін становив найнижчий в Європі податок на прибуток організації. Він становить всього 12,5%. Для порівняння, в Сполученому Королівстві фірми, дохід яких перевищує 1,5 мільйона фунтів, відраховують до скарбниці близько 30%. На захист компанії аналітики говорять, що Marks & Spencer застосовує схему відходу від податків виключно для зарубіжних продажів. Вони здійснюються онлайн. За словами експертів, схема рітейлера, відома як трансфертне ціноутворення, є законною. Однак на хвилі затягування пасків у Європі економія на податках не пішла на користь іміджу мережі магазинів одягу. Американський автогігант Ford оголосив про плани повністю згорнути виробництво на території Австралії. Скорочення торкнуться і європейських підприємств. Фабрики, збірки двигунів та деталей будуть ліквідовані у Бельгії та Великій Британії, заявив представник компанії Боб Граціано. При цьому менеджер не став приховувати, що таке рішення мотивоване дорожнечою виробництва та спадом продажів. Однією з причин закриття заводів в Австралії експерти називають збиток, який компанія зазнала в цій країні за останні 5 років. Аналітики оцінюють втрати Ford Motor приблизно 1,5 мільярда доларів. За підсумками 2012 року чистий прибуток компанії скоротився на 72%. При цьому виручка знизилася до 134 мільярдів, що на 1,5% менше за показники 2011-го. Один з провідних виробників комп'ютерів компанії Lenovo Group відзвітував про зростання чистого прибутку за 2012 фінансовий рік на 34% до 635 мільйонів доларів. Виручка збільшилася на 15% до майже 34 мільярдів. Результат контрастує з показниками інших провідних гравців галузі, які страждають від зниження попиту на персональні комп'ютери. За даними дослідницької групи IDC, постачання ПК в першому кварталі року знизилося на 14%. Lenovo намагається не опустити цей тренд і збільшує свою присутність на ринках країн, що розвиваються. В першу чергу в Китаї, де компанія займає 2-е місце з продажів після Samsung. У звіті Lenovo йдеться, що виручка в КНР може зменшити темпи зростання через обмеження держвидатків та уповільнення економічного розвитку. Також компанія веде переговори з IBM про купівлю підрозділу з випуску серверів, щоб додатково диверсифікувати джерела прибутку. Однак вони просуваються повільно. В IBM вважає, що розвиток хмарних технологій надає можливість для подальшого розвитку цього напрямку.